України з питань надзвичайних ситуацій представляє Черкаський інститут пожежної безпеки імені героїв Чорнобиля. Гордістю навчального закладу Хрещатиком крокують курсанти інтересів Батьківщини. На марші офіцери та курсанти Харківського університету. На дорі Швецького очолює парадний розрахунок військово-морських сил Збройних сил України. В ньому офіцери і курсанти Севастопольського військово-морського ордена Червоної зірки Інституту імені Нахімова. Від професійної майстерності святківців залежав рівень військового управління і по великому рахунку. Учасникам бойових дій, партизанам і підпільникам, працівникам тилу, усім, по чиїх долях жорстоко протестують.